речі, всіх, кого зараз зашкалює адреналін, можете телефонувати на гарячу лінію міста 1850, ми вже її дізналися, або ж звертатися до Андріани, тому що вона фахівець в цьому питанні дуже сильно. Привіт, привіт, Андріано. Вітаємо тебе з презентацією кліпу. Дякую. Які враження? Шикарні. Ну, чекай, ну завжди є так. Перше його побачила, знаєш. Туди. Та я перше побачила. Бачили всі кліп. Слухай, скажи мені, то завжди артист по одному бачить, напевно, що його з самого початку до того, коли знайде режисера, потім знаходиться режисер, ти вже в тих знімальних зйомках теж собі по одному уявляєш. Ну і в кінці вже результат. Що не так? Ну, насправді, знаєш, результат краще, ніж я очікувала. Тобто, коли там готувалися до зйомок, я не, ну, якби так приблизно опис був з боку режисера, як воно шло. Ну, все рівно я не розуміла загальної картинки, як воно все-таки буде виглядати в кадрі і на фіналі. Тобто, воно насправді така була до кінця інтрига. Але все-таки я задоволена результатом, тому що ну, довго ми його, правда, знімали, так довго готувалися, я довго підбирала образи, щось нема, було багато сумнівів, не впевнена, правильно, неправильно, добре, не добре. Скільки там образів? Там дуже багато, насправді. Ну, та не дуже так багато, зараз тобі скажу. Така одна Андріана, друга, третя. Три. Сама плутаєшся, так? До речі, глядачів дуже цікавлять, власне, подивитися на твої руки, тому що подейкують, що в тебе шрами є на руках після того, як ти тримала ті дві лямпи гарячі. Нема. Нема? Нема. Не такі вони були гарячі, так? Ну то так, типу. Так. А хлопчик, який є в цьому кліпі? Ну, хлопчик, це вже не досить хлопчик, він вже такий дорослий. Мужчинчик. Це Мар'ян Гринишин, він не пам'ятаю, в якому році був містером Львова, я ще сіла в журі, ми його обирали. А, ти вже тоді обирала собі на кліп, так? Ні, просто так тоді, скажімо, тоді обрала, а зараз обрала для зйомок в кліпі. Його зовнішність нам ідеально підійшла і якби гарно вписався в загальний інтер'єр і образ мій, якби скажемо, антураж. Тобто все правильно зігралося. Ну, коротше, кліпом ти задоволена? Так, кліпом задоволена на 200%. Маємо інсайдерську інформацію про те, що ти нове відео вже знімаєш. Знімаю, так як я також мала дуже давно вже відзнятися, але скажімо так, бо певні обставини, то режисер зайнятий, то ми зайняті, воно все так тягнеться, але ми в кінці жовтня, на початку листопада ми все-таки його відзнімемо. Перший етап мене відзнімемо, тому що... Ага, ще не знімали, тобто тільки якісь... Ні, так, зараз тільки йде підготовка, тобто ми мене знімаємо, а другий етап вже буде зніматися без мене, тому що мене не буде... А не маєш? Бо я десь чула окремо муху, так така ж інсайдерська інформація, що Андріана їде гастролювати у Китай. Так, їду трішки по їм рису. Слухай, ну що? А нас респігають? А що всі в Китаї їздять, я не можу зрозуміти. А хто ще? Ні, насправді, приходять артисти, постійно їздять всі в Китай. Тобто, то якийсь новий тренд. Може, хтось на шопінг їздить в Китай? За лахами. Ну, Андріана не їде за лахами, так? Ні, я їду попрацювати, насправді, оскільки в нас така, скажімо, ситуація не надто... робоча, можливо, ага. Надто плідно робоча. І поки є, скажімо, можливість кудись поїхати, бо найголовніше, якби мій глядач це все-таки тут. Якщо є в мене робота тут, я не поїхала би туди. А оскільки концерти, ну, якби, не скажу, що їх немає, але значно менше, ніж було, тому хочеться скористатися можливістю десь побачити світ та і трішки, скажімо так, поміняти обстановку. А кажуть, в Китаї, до речі, ну просто кайфують від там європейців, від зовнішності, ще від блондинок. Ти, ну, ти знайомиш знаю, з ситуацією? Ти готова? Так, з чоловіком, з балетом. Тобто вже готова програма, вже все підготовлено, скажімо, займаю тільки буквально там ще документами, якісь питання вирішують. Чоловік вже вивчає методи кунг-фу, як відбуватися від тих китайців? Ні, не вивчаю, ми будемо якось так, знаєш, на цивільній мові, ну так якось культурно це все. Добре, якого формату відбуватиметься той тур в Китаї? Мені цікаво, як воно, то є клубний тур? Так, це клубний тур, це ми місяць часу будемо працювати в клубі якомусь, не знаю там, як він називається. Одному? В одному, в місті Гуанчжоу, а потім буде півтора місячний, мабуть, півтора, може навіть два місяці буде тур по Китаю. Тобто куди, де ми будемо, що ми будемо. Ну це практично щодня якісь переїзди, перельоти, тобто може бути так, що там в одному місці 2-3 концерти, а може бути, що кожного дня прийдеться літати. Тобто налітає стільки, що слухай, на все життя хватить. То насправді дуже крутецько, ну цілий місяць працювати в одному клубі, то в тебе там буде армія фанатів. Так і є, по суті. Але чи потрібно там співати китайською? Ні, це китайською, ні, не потрібно абсолютно китайською.
Там я працюю, це український і англійський репертуар. Тобто деякі пісні в мене є, скажімо, в мене є 2-3 пісні на англійській мові і решта український матеріал, який я співаю. Тобто це такий більш танцювальний, клубний, ну тобто не весь репертуар, тому що в мене є, скажімо, репертуар, який більш, скажімо, більш попсовий, більш таке музика, яка до нашої наближена, а вже більш такого щось танцювальніше, то я буду виконувати. Але мені здається, що наша популярна музика і популярна музика Китаю дуже подібні, насправді. Ти так цікавишся китайською музикою? Ну, якось так доводили. Я навіть знаю, у нас є такий один відомий плагіатор в українській музиці. Отоп. І в нього є там декілька колективів, вони запозичують ідеї дуже часто із цієї сторони, з Китаю, тому що воно якось очевидно, що... А які взагалі, з якими ти знаннями про Китай туди їдеш? Тобто... Я абсолютно нічого не читаю в інтернеті. У мене є дівчинка в балеті, яка все... А знаєте, а в цьому місяці буде там така погода, а там є то, а там є цього. Тобто в мене вже є таке довідкове бюро, яке я не знаю, яке не буде по дорозі все розповідати. Тому я навіть не маю часу, ну якби не трачу час і не займаюся такими речами, як сидіти, вишуковувати якусь інформацію. Думаю, що по ходу все нам буде. Поговоримо про чоловіка, ми, до речі, згадали. Про балет згадали, про кліп згадали, ще згадаємо. Про дітей зараз кажуть. Про день народження. Марта не змінює своїм традиціям. Молодця, синочка, день народження. Як відсвяткували? Святкували добре, так в вузькому сімейному крузі. Тобто воно так все було домашньому, сімейному. Не вдома, правда, але так, дуже з обмеженою кількістю гостей ми якось так цього року вирішили. Так. Тільки хресні, там бабці, сестрички, братики, найближчі родичі, але менший так відривався, ну так вже відривався, там просто нереально. З ним, коли виходиш кудись просто виходиш, то ти повинен розуміти те, що спокійно тобі посидіти не вдасться взагалі. Тобто це дитина з таким шилом. А меншому скільки? 2? 2. Меншому 2. Ми сиділи вчора теж в родинному колі, там в такому трошки, ну не знаю, чи більше, неважливо. Сиділи з родинному колі, і вона зайшла розмова, я розказую, там буде Андріана, завтра от їде в Китай, буде гастролювати. Вона каже, що в неї ще дитина, 2 роки. Як вона залишить ту дитину? Відповідай моїй подрузі, відповідай подругу Оля звати. Як ти залишиш дитину тут і поїдеш на 3 місяці в Китай? Насправді важко, залишати, але ну на кого? На бабцю, на мою маму. На маму. На маму. Подроблюють дітей, потім на мами залишаються. Ну, я собі скажу чесно, що Віталік старший, він насправді був більш обмежений в нашій батьківській увазі, тому що, незважаючи на те, що я жила в Україні, ми більше роз'їжджали, більше нас не було, ми десь постійно в Київ, десь якісь поїздки, тобто ми практично щотижня кудись їздили і сиділи кілька днів в Києві, як правило. Тобто він найменше нас бачив, ніж Даніель. Тому я думаю, що тих 3 місяці буде, в принципі, трішки важко, але ну, буде, є скайп, є інтернет. Я думаю, що спілкування воно буде не настільки... Ну, та мама подарунки китайські проводить. Так, і віст не буде відчуватися не настільки важко, як, там, можливо, колись, там, скажімо, пару років назад, коли ще люди так не особливо користувалися, коли, знаєш, там їхав за кордон, і там той дзвінок дорогий, там дзвониш там на 2-3 хвилини, поговорити, що там, як, там, поділитися емоціями. Так. Діти будуть чекати, діти будуть... Діти будуть... Настільки не відчувається якось та відстань, коли є хороший зв'язок. Ну так, але діти будуть чекати 3 місяці, та, і вже після тих різдвяних свят батьки приїдуть з такими пакуночками гарними. Знаєш, діти відкривають, а там китайські подарунки. Китайські іграшки. Думаю, ну дякую вам, китайські. Ну, а які інші можуть ну, бути? То дітям треба буде пояснити. Андріана, дуже дякую, що прийшла до нас до студії. Дуже приємно бачити. Будемо дивитися ще це відео, але поки що маємо рекламу.